Вольний клуб «Карпати» – це любов, це символ багатьох львів'ян і міста Лева, але в останні роки це і біда усіх, хто вболіває за цю команду, адже результати не тішать, а в останні роки, в останні місяці усе більше розмов про те, що Карпати взагалі можуть припинити своє існування. Справді в це повірити дуже складно, тому що Львів без Карпат уявити неможливо. Це народне толк-шоу. Ви можете дивитися нас в ефірах телеканалів НТА та П'ятого, а також обов'язково слідкуйте за нашими трансляціями. Розпочинаємо нашу розмову. Важливо, що усі глядачі, які дивляться зараз нас у соцмережах, вони також можуть долучатися до розмови, задавати запитання нашим гостям, і ми обов'язково дамо їм висловитися. А поки вітаємо наших гостей. І першим вітаємо Тараса Павлєва, вболівальника з багаторічним стажем Львівських Карпат, одного з лідерів фан-руху. Свого часу Тарас долучився і до керування командою. Про це клубом. Про це поговоримо в тому числі і з ним. Орес Вахола, вболівальник ФК Карпати. Доброго вечора. Я думаю, в першу чергу, пана Ростислава Зарембу також треба представити як вболівальника Карпат, людину, яка допомогла відродити клуб у 89-му році. Зараз це футбольний функціонер і представник Федерації футболу Львівщини в нашій службі. Богдан Тимовчак, футбольний журналіст. Доброго вечора. Доброго вечора. Аби не ставити Ігора Циганика в незручне становище, не буду так напряму казати, що він в тому числі вболівальник футбольного клубу «Карпат», тому що Ігор Циганик – це журналіст українського формату, і, мабуть, не належить вболівати за «Карпат», але, тим не менше, це львів'янин, і, напевно, серце трішки зеленобіле. Ігор Циганик. Жоден ефір народного ток-шоу не обходиться без депутатів Львівської міської ради, очільник фракції ВО «Свобода» Львівській міській раді Маркен Лопачак. Доброго вечора. І також вітаємо в нашій студії Олександра Мирного, народного депутата України 7-го скликання, людина, яка до нас приїхала з Хмельницького, яка також займається футбольно-футзальними справами, а саме командою «Сокіл» з Хмельницького. Депутат Львівської міської ради від Європейської солідарності Григорій Козловський. Доброго вечора. Легендарний куля Ігор Кульчицький, гравець Львівських Карпат 60-70-х років, людина, яка разом з Карпатами здобувала найбільше досягнення в історії цього клубу, кубок 69-го року, але віримо, що не останнє таке велике досягнення. Що важливо, Карпати зараз знаходяться у низах турнірної таблиці, Карпати говорять про те, що команда може припинити існування, якщо міська влада не виконає певних умов, про що ми будемо говорити. Давайте зараз подивимося цитату виконавчого директора Львівських Карпат Ростислава Ящишина, яка десь у нас і офіційна заява, про що ми, власне, хотіли також поговорити з вами. В останній момент перед нашим ефіром, напевно, у багатьох глядачів також виникло питання, де представники Карпат. В останній момент перед нашим ефіром на сайті Карпат з'явилася ось ця заява, що представники клубу не хочуть йти на наш ефір, тому що тут нема виконавчої влади, представників міської мерії. Я хочу одразу зауважити, ми 2 дні вели з ними перемовини. Футбольний клуб Карпати виставляв багато умов. На всі умови з приводу їхньої появи в нашій студії ми пішли, але за 45 орієнтовно хвилин до нашого ефіру Карпати сказали, що не можуть прислати своїх представників, попри те, що у нашій студії, як говорила Катерина, є представники Львівської міської ради, депутати, які представляють великі партії. І насправді доволі дивна ця позиція, оскільки представники клубу знайшли час та можливість з'явитися на один з ефірів комунального обласного телебачення, де також не було присутніх чиновників Львівської міської ради. Дивна Зрештою, про це поговоримо. Давайте відний сюжет, що ж відбувається зараз в Карпатах, а далі дамо кожному слово, аби розібратися, що зараз зелено-білим клубом. Постійні скандали, ганебні результати, порушення найсуворіших регламентних норм світового футболу, фінансові заборгованості. Гадали дно пробити? Востаннє Карпати фейрили ще 9 років тому. Саме тоді леви прославляли місто та Україну на вітчизняній арені та в Європі. А що далі? За останні 8 років Карпати заслужили славу команди, яка лише бореться за виживання. За цей час у чемпіонатах України карпатівці здобули лише 44 перемоги та зазнали аж 99 поразок. Вдумайтесь, 99 програшів. Доходило до того, що фанати привозили на тренувальну базу Карпат вівцю. Мовляв, ця тварина може зіграти не гірше від зеленобілих. Згодом був взагалі хаос. Керівництво леї відсторонило від головної команди одразу 8 футболістів, серед яких, зокрема, були Худоб'як, Кополовець, Голодюк, Ощипко, Мілошевич та інші. У 2013-му, як грім серед ясного неба, черговий гучний скандал. Спортивний арбітражний суд Лозани визнав матч 5-річної давності Карпат проти Металіста до
договірним. А от славнозвісне гасло «Кубок Львову» взагалі звучить саркастично. Починаючи з 2015 року, карпатівці не перемагають у Кубку команд першої ліги України. А вилюти з цього турніру завжди супроводжуються скандалами. Після поразки від Прикарпаття фанати влаштували погром своїй же команді. За останні 8 років карпати змінили 21 головного тренера. І це антирекорд чемпіонату України. Лише розпочався 2020-й, як у Карпатах розгорівся новий скандал. Футболістам не виплачували заробітну плату майже 4 місяці. Як наслідок, лише у зимове міжсезоння левів залишили Підківка, Вербний, Вакуленко, Гуцуляк, Понде, Діфранко, Ковтун, Кучер та Грисьо. Точкою кипіння став останній скандал, у який вляпалися Карпати. Клуб виставив ультиматум міським депутатам. Мовляв, якщо ті на сесії міськради не проголосують за передачу 8 гектарів землі у центрі міста біля стадіону України, то клуб припинить існування. Депутати рішення не прийняли. То що далі? Негативно вражає відвідуваність матчів зеленобілих. Якщо 8 років тому на поєдинки левів у середньому приходили понад 11 тисяч вболівальників, то у цьому сезоні ця цифра не дотягує бодай до 4 тисяч. Про перипетії Карпат з Львівською міською радою детальніше будемо говорити впродовж нашого ефіру, але для початку перше запитання Ігору Цанику. Пане Ігор, ну ви бачите, скільки футболістів покинуло команду впродовж зимового міжсезоння, є проблеми з фінансуванням, що очікувати від Карпат? Ну, ви показали матеріал, в принципі, знаєте, на цьому можна і закінчувати програму, тому що, в принципі, все, що там було показано, воно все правда. Я хочу насамперед сказати, що от те, що ми тут зібралися, це добре, але ми трошки пізно це зробили. Це треба було робити рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому. Тому що насправді та вся ситуація, яка йшла, вона довелася до того, що от ми маємо зараз те, що маємо. Команда йде на останній сходинці турнірної таблиці. Команду практично ніхто не ходить. Команда віддала своїх найкращих футболістів зараз. Тобто команда замість того, щоб намагатися якось клуб, я маю на увазі клуб, це ж не тільки команда, це клуб загалом. Клуб замість того, щоб зараз намагатися все-таки якось зберегти прописку в еліті на наступний сезон, робить все можливе для того, щоб команда вилетіла. Тут у мене таке враження, що зараз от свідома політика клубу полягає в тому, щоб просто вилетіти. Тобто зливають, так? Ну, я не можу так однозначно сказати. Я просто кажу, знаєте, якби я більш такої телевізійної аудиторії хотів би сказати, тому що насправді маю змогу там відстежувати, тому що наш телеканал дуже часто показує в матчі Карпат практично весь час, там, за виключенням одного року. І можу вам сказати, що ми бачили, як тенденція глядачів, які цікавляться взагалі от Карпатами, вона зникає, її просто немає. І зараз, на даному етапі, Карпати перетворилися вже не на якусь таку самобутню команду, а на якісь такі, знаєте, якби, ну, сировинний додаток до української прем'єр-ліги. То ми щось згадуємо, Карпати ніби там грали за старою пам'яттю, що... а насправді це зараз головний такий інформаційний клуб, де постійно говорять про те, що тут погано. І ми правильно робимо те, що ми зібралися для того, щоб поговорити. Аж як можна вийти з даної ситуації? Тому що скільки разів ми закликали і казали, і в своїх програмах, і в різних моментах про те, що треба щось робити. Мене, наприклад, цього року, насправді, знаєте, я себе піймав на думці, що мене обурило, я після цього десь, ну, так трохи, не те, що розчарувався, от в мене зникло от відчуття того, що Карпати – це моя команда, коли команда, яка приймала Донецький Шахтар приїхав дублем, до Львова приїхала команда дубль, перед тим команда програла. І вони просто от пішки пройшлися, забили 3 м'ячі і поїхали додому. Тобто, ну, взагалі, це для мене це було, ну, просто це гірше ляпаса. Я не розумію, чому так робиться. Я не розумію політику клубу на даному етапі, яка зводиться до того, щоб продати будь-кого. Насправді будь-кого, от кого можна купити, продати для того, щоб залатати якісь дірки в бюджеті. А як формувалася тоді стратегія взагалі на рік? А як формувалися інші події? Ще одна історія, про яку я хотів би розповісти, от те, що мене насправді теж дуже сильно обурює. Обурює вона в тому, що от тут у Львові проводиться Кубок Брюхович, дитячий турнір. І організатори просто спитали. Каже, давайте ми запросимо когось футболістів Карпат, щоб він прийшов, відкрив цей турнір. І спитали дітей, кого б ви хотіли бачити. Прізвище вас дивує. Вони назвали, що єдиного футболіста Карпат, якого вони знають, це Самсон Годвін, який вже давно не грає в Карпатах. Карпат нема обличчя зараз. Нема його. Вони просто безликі. Нема на кого ходити. Нема на кого ходити. Нема чим тішитися. І зараз ситуація, от як вам пояснити, я боюся, що ми вже запізнилися. От чесно.
От на сьогоднішній момент, я розумію, що мені момент каже, що ми вже трошки запізнилися. Що те все, що мало відбуватися сьогодні, воно мало відбуватися рік тому, два роки тому, три роки тому. Для того, щоб оця громада, яка все-таки вболіває за команду, і яка намагається віддати оце почуття своїй команді, вона ніяким чином не впливає взагалі на те, що відбувається. І зараз от ця дискусія, можливо, вона штовхне до того, що люди зрозуміють, що ми губимо, ну все, от те, що, те, за що вболівали наші батьки, те, що прославляв Ігор Євстахович. Ігор, ви кажете про те, що ця дискусія на часі, вона була потрібна ще раніше. Бачите, от футбольний клуб «Карпати» в своїх заявах перед нашим ефіром вважає по-іншому, що, ну, мовляв, нема про що говорити в цій аудиторії. Тарас Павлів, вам слово, ви як активний вболівальник. Ми ж бачимо і по фан-сектору, який ви свого часу збирали, що зараз там не так багато людей, не так багато перформансів і так далі, тому подібне. Загалом, яке ставлення вболівальників до ситуації у теперішньому клубі «Карпати»? Ну, ви маєте розуміти, що є, наприклад, я почав ходити на стадіон, коли команда вилітала в першу лігу. При тому, що коли команда вилітала в той час в першу лігу, було 15 тисяч стабільно на стадіоні. І перша ліга вся пройшла при величезних, ну, тобто, заповнених трибунах, деколи навіть повністю. І, але було відношення, от про те, що говорили переді мною, коли було відношення, що команда грає, б'ється, можливо, навіть програє, не один, два матчі, три підряд, але вона б'ється за той самий герб, за якесь там за місто, для кого воно рідне, хто просто приїхав заробляти. А зараз такого і нема того відношення взагалі. Є наплювательське відношення, в першу чергу, до вболівальників, там, до фанатів, так само керівництво клубу, яке раз то вівцями називає, то що як тільки може образити, напевно, то я впевнений, що робив це спеціально для того, щоб якраз дойти до такого рівня, щоб вже ніхто нічого не говорив, і тоді можна було спокійно отак дорозпродати все, що є в команді, і якось по-тихому її або злити, або то, що зараз, то, що відбувається. Питання землі, там, стадіону, що це рятівний круг, який зараз місто має кинути, і громада кинути, воно вже не перший раз піднімається, піднімалося в 12-му, в 14-му році. Всі прекрасно знають, чим то закінчувалося, і зараз воно би закінчилось тим самим. Я сторон більше виступає за ту думку, що на даному етапі Карпатам не потрібно давати землі, тому що, по-перше, не зрозуміло, кому ми її даємо, якій компанії. Всі активи з клубу виведені, керує кіпрська компанія. Тобто завтра, як тільки міська рада віддасть, її всі забудуть, і так само команда пропадає, і так, як і сьогодні вона може пропасти. Пане Ігоре, питання до вас, як насправді легендарного футболіста. Ну, складається таке враження, що ситуація якась доволі абсурдна. Керівництво клубу абсолютно не визнає певної кризи менеджменту. Винні всі довкола, футболісти, фанати, усі лише не керівництво. І не зовсім зрозуміло, ось вам наслідки нашого керування, забирайте Карпати і рятуйте. До мене? Так. Добрий вечір, суддя. Добрий вечір, вболівальників, я бачу. Ну, трошки я хочу незгідний. Треба подивитися, чому Карпати останні роки грають все гірше. А чому? Тому що більшість легіонерів, у нас були агенти, такий був Смолярчук. Все, у нас є молоді хлопці, є хороший дубль, є хороший Ю-19. Для того, щоб їх навпаки поступово втягувати, присували в тих людей, вільних агентів, які півроку не займалися взагалі. Місяць, два, три. Різна підготовка. Ну, що вони з Карпатами могли, вони, а їх треба було ставити, тому що, ну, і ми бачимо плачевну ситуацію. Останнє то взагалі, я дуже дивуюся, як можна Чижевський, який свій, який дійсності, ну, відразу Шахтар і Динамо. Ну, що ми можемо говорити про ті клуби, як вони є сильнішими? Програв Карпата. Він грав в Дісні Чернігові. 0-0. І тренер Рибаконі, який є найкращий зараз на Україні признаний, він здивувався і сказав: вибачте, я щось не пізнаю ті Карпати. Вони могли навіть виграти. Приїхали, забрали Чижевського, я говорю, на живе місце, поставили з Донецька, я його називаю сепаратистом. Розумієте? Так і воно є. Він зійшов. Він дійшов до того,
розумієте, що почав всіх ставити легіонерів своїх, вони різної підготовки, а наших – львівських. Пане Ігор, я хотів уточнити так, щоб, можливо, і думка швидше сформулювалася. Тобто, на ваш погляд, те, що відбувається зараз в клубі, і те, що керівництво клубу призначає тих чи інших людей на різні посади, це і є причиною цих невдач. Тому що ті люди, які приводять з собою вже інших футболістів, це ж наслідок. Спочатку їх запросили, спочатку тренера запросили і так далі, тому подібне. Ну, не можна тренера, як є свій тренер, і непогані результати. І тільки почав 4 гри, і непогано почав грати. І вміняти відразу тренера, і ставити тренера людину, яка не знає про Карпати нічого. Ну, взагалі, просто як грають, що? І тягнути тих легіонерів, які взагалі не грають, а потім він вже хоче їх позбутися, а вже пізно, на останньому місці. Назвіть мені там, хто з українським паспортом зараз всіх розійшується. Хто зістався? Нема ні одного з українським паспортом. Про що можна говорити? Які Карпати? Шаніла, ваша позиція. Я перед тим, як ми перейдемо до перипетій з Львівською міською радою, з різними ухвалами про те, що вже голосували у Львівській міській раді, я дуже коротко до Богдана Тимовчака, спортивного журналіста, відомого львівського спортивного і футбольного журналіста. Богдан, я так розумію, що ми, футбольна журналістська спільнота, вже не вперше стикаємося з цією історією, коли про Карпати доводиться говорити без Карпат, які не хочуть обговорювати в якихось не зовсім тих умовах, які вони пропонують про себе. Як ти прокоментуєш цю заяву і неприхід представників клубу на наш ефір? Ну, насправді, нам вже не звикати, Віталій, ти знаєш, до роботи зі ЗМІ, зі сторони Карпат. Ми знаємо, наскільки це в лапках відкритий клуб. Хоча останнім часом, коли був став генеральним директором виконавчим, точніше Ростислав Ящишин, ми знаходили компроміс. Знову ж таки, коли було вигідно це Карпатам. Зараз була ситуація така невизначена, і ми спілкувалися там з керівництвом Карпат. Я йшов на зустріч їм, розуміючи їхню ситуацію, почекай. Щодо інтерв'ю, там, хто приїхав, хто поїхав. Тобто я входив завжди, намагався входити в ситуацію Карпат. Так? Ну, ставитися до них лояльно. Коли сьогодні в мене дуже багато запитань, бо багато і вболівальників запитань по майбутньому Карпат. І це надзвичайно важлива тема. Тому ми сьогодні тут зібралися. Можливо, як сказав мій колега Ігор Циганик, це запізно, але ми це робимо. Футбольний клуб «Карпати» черговий раз показав свою відкритість. Прийшов, щоб хто сьогодні? Солдатенко мав прийти, наскільки я знаю, і юрист, так, з Карпат. Де вони є? Наскільки їх турбує доля Карпат? Від маски, вибачте за слово, знайти можна. Але реальність мала бути тут. Прийти до громади, до болівальників, мати повагу, зрештою, до от, легенди Карпат, обличчя Карпат, яке стільки років, Ігоря Кульчицького. Людина, яка єдина тримала цей трофей над головою. Немає нікого. Шкода. Ну, власне, якщо говорити про останні перипетії стосовно відносин міста і клубу, це остання невдала, скажімо так, ухвала про передачу земельної ділянки, власне, і території. Наші режисери зараз виведуть, власне, цю ухвалу. Основні тези якої – це надати Карпатам 8 гектарів землі на вулиці Липова, алея 5, для обслуговування нежитлових приміщень стадіону «Україна» в оренду терміном до 28-го року. Встановити річну оренду плату за землю у розмірі 4% від нормативно-грошової оцінки землі. Чому я сказала, що ухвала така нездала і невдала, оскільки її не підтримав депутатський корпус? Пане Маркіяне, чому не підтримали, чому не назбирали депутати таких голосів? Зрештою, знаємо, що сам міський голова агітував за це. Ну, насправді, депутатський корпус не збирає голосів. Кожне рішення, яке приймають депутати Львівської міської ради, вони приймають, обговорюючи його на фракціях, вивчаючи документи, які розглядають в сесійній залі, і на основі того приймають рішення, підтримувати чи не підтримувати кожне конкретне питання. Я би хотів ще внести в ремарку, ну, я насправді дещо подивований теперішньою позицією міського голови Садового, тому що місяць тому, коли вперше з'явилося це питання, на мою думку, міський голова Садовий, в принципі, на колегії Львівської міської ради, цей погоджувальний орган, він задав правильні запитання до представників клубу. Запитання, а яка фінансова зараз є спроможність керівництва чи власників Карпат здійснити, скажімо, заопікуватися цією земельною ділянкою, надати громаді міста Львова гарантійні листи, що ці кошти будуть освоєні і протягом якого часу. Яким чином ця інфраструктура, яка пропонується для будівництва, забудови цієї земельної ділянки, вплине на подальший розвиток клубу. На жаль, тоді на цій погоджувальній раді
Практично всі керівники фракції, які є присутні на ній, не почули жодної відповіді на запитання відповіді на ці запитання. Після того з'являється на сесію ця ухвала. Більше того, міський голова не приходить на саме голосування. Більше того, фракція «Самопомочі» теж не підтримує цю ухвалу, проголосувало декілька чоловік. Насправді, за що голосували? Тому що коли дуже часто, особливо в медіа, і взагалі, коли говорять про Карпати, для кожного Карпати це щось своє. Для когось це історія, для когось це бренд Львова спортивний, для когось це флагон взагалі спортивний, а для когось це є ТЗОВ, професійний футбольний клуб «Карпат», який має своїх конкретних власників. І коли відкрили коли почали проговорювати це питання, і коли відкрили документацію, побачили, що засновником ТЗОВ професійний клуб «Карпати» є дві офшорних компанії. Я перепрошую, я попрошу режисерів якраз вивести цю інформацію в підсилення твоїх слів. Продовжуй. Ну, тут не треба посилювати, тому що воно є дійсно так. Якщо є дві офшорних компанії, яким громада міста Львова передає 8 гектарів землі в оренду на 10 років для забудови цієї території. І ми читаємо, що там мало забудовуватися торгово-розважальна інфраструктура, комерційна інфраструктура і так далі, і так далі, і так далі. Міська рада після цієї ухвали жодного впливу на цю компанію, на власників цієї компанії немає. А я би хотів нагадати, що станом на сьогодні стадіон «Україна» – це є фактично теж частина вагома історії міста Львова. Це є останній фактично великий комунальний стадіон, який зараз дійсно опікується футбольний клуб «Карпати», але на якому також мають змогу брати участь інші футбольні команди. Більше того, міська рада теж може проводити якісь сертифіковані, і міська рада може проводити якісь заходи на цьому. Тобто це було основне рішення. Це було основне, на що спиралися депутати, коли приймали рішення. І після того, як вже там, скажімо, ці події в подальшому розверталися, коли представники клубу почали там когось звинувачувати, когось не звинувачувати, замість того, щоб пояснити... Але перед звинуваченням ще були заяви Андрія Садового про те, що це питання будуть розглядати ще на наступній сесії. Позиція Андрія Садового, я би хотів просто, моя точка зору. Позиція Андрія Садового і заява футбольного клубу «Карпати». Ми зустрілися з керівництвом міста, попили кави і домовились про компроміс. А про який ми нікому не розкажемо. Садовий на сесію не приходить. Хто за цей компроміс заплатить? Прошу. Хто заплатить за цей компроміс? Мені невідомо за цей компроміс. І, власне, позиція, коли дійсно болить за команду, болить за спорт. І замість того, що приходити, пояснювати свою позицію, обґрунтовувати її, можливо, є якісь вагомі аргументи, можливо, є якісь гарантії, але про них ніхто не чує, про них ніхто не знає. І більше того, ми не маємо змоги про них поговорити публічно, відкрито. А Андрій Садовий звик завжди всі коментарі давати, сісти перед своєю камерою і сказати те, що він вважає за потрібно, втікнути від цих питань і закрити там. Маркен, ви сказали про те, що під час голосування справді не було Судового, справді не було двох третин, не проголосувало дві третини «Самопомочі», але тим не менше футбольний клуб «Карпати» сказав звинуватив у всьому Григорія Козловського, там дослівно одного з депутатів Львівської міської ради, який також є президентом футбольного клубу. Григорій Козловський є в нашій студії. Пане Григорій, ви є людиною, яка також отримує футбольний клуб. Як ви тоді відреагували на ці звинувачення? І що думаєте про цю ситуацію зараз? Там Борисович хотів прокоментувати, а я думаю, одразу після Борисовича можу продовжити. Такий пас на інший фланг. Ні, це ж футбольна передача. Так. Ще раз доброго вечора. Це не пас. Просто давайте всім глядачам, які дивляться цю передачу, і людям, які знаходяться в студії, коротко, прагматично опишемо ситуацію. Перша ситуація – заяви. Що таке футбол? Футбол – це шоу. Тобто це подія для глядачів. Для тих, які знаходяться в студії, для тих, які знаходяться поза межами студії. Це фактично розвага для людей. І будь-який представник шоу-бізнесу, а футбол – це шоу-бізнес, розуміє, що спілкування з аудиторією – це є плюс. Якщо ти перестаєш спілкуватися з аудиторією, значить тобі або нема що сказати, або є що приховувати. І якщо тобі дають майданчик для того, щоб висловити власну позицію, і ти категорично відмовляєшся скористатися цим майданчиком,
ти, вибачте, граєш в мінус, а не в плюс. І дійсно, як казав пан Ігор, тут уже нема про що розмовляти. Можна закривати передачу. Після того, як сказали, що люди не прийшли, можна ні про що не розмовляти. Другий момент. Відносно 8 гектарів і клубу. Я не львів'янин, я киянин. Львів – маленьке місто, всі одне одного знають. І я розумію, що деякі речі можуть бути не сказані. Я це можу спокійно сказати. Дивіться. Що таке 8 гектарів? Це власність громади, якщо я не помиляюсь. Правильно? Правильно. Тобто, що таке мер? Мер – це обраний менеджер по управлінню власністю громади. Так? Найнятий на роботу. Менеджер, так. Тобто, для того, щоб віддати майно громади, то мінімум у громади треба спитати, чи можна це робити і друге, чи взагалі ти маєш право це робити. А саме головне, якщо ти віддаєш майно товариству з обмеженою відповідальністю громадській, то ти фактично здійснюєш злочин проти громади. Зроби муніципальний клуб. Пане Олександре, ми повернемо до цього питання детальніше у другій частині. Йдемо на невеличку рекламну паузу. У цій рекламній паузі для вас працює наш колега-журналіст Тарас Радюкін. Ми ж продовжуємо наш ефір для глядачів соцмережі. Є насправді дуже така сильна дискусія у коментарях у соцмережі. Ми йдемо до наших спікерів і будемо задавати вам актуальні запитання. Ходімо. Насправді, до пана Григорія і до пана Маркіяна запитання. Ми маємо 2 хвилини реклами, тому попрошу коротко. Карпати не прийшли на ефір, адже хочуть спілкуватися лише з Садовим. Така аргументація лише з мером. Але рішення про ухвали приймає депутатський корпус. Наскільки вас обурює це питання? Якщо можна, воно насправді не обурює. Я би порекомендував цим людям, які писали цю заяву, яку, власне, це, що вони хочуть спілкуватися з міським головою, заступником і членами виконкому, які розпоряджаються майном громади міста Львова, я би їм порекомендував почитати законодавство просто перед тим, як писати такі речі. Тому насправді міський голова – це є найнята громадою основний менеджер, а всі рішення і розпорядження про комунальне майно і землі приймають депутати, представники громади в сесійній залі. А всі інші, яких вони перерахували, просто виконують ці рішення. А пане Григорію, продовжіть, будь ласка, вашу думку. Як ви гадаєте, чому таке рішення Карпат не прийти на ефір? Ну, вам Борисов чітко сказав, коли дають тобі площадку, ти або маєш щось приховуєш, або не маєш що сказати. Інших варіантів немає. От геть немає інших. От запитання ще також, чому Садовим саме обговорюють, а не з депутатом? А що приховують? І чого не хоче сказати? Я вам зараз кажу в прямому ефірі. Обов'язково, ми ще поговоримо. Богдане, ще запитання коротке до вас. Скажіть, будь ласка, от ця дискусія, яка точиться зараз в залі, взагалі те, що немає Карпат, немає міста, дуже коротко, 20 секунд, як ви гадаєте, як вирішувати далі ці питання, налагоджувати комунікацію? Ну, я вже сказав свою думку з цього приводу. На жаль, Карпат немає. Ми всі очікували, що буде нормальна дискусія, діалог. Карпати почують думки і зроблять якісь висновки, що ми до чогось дійдемо, принаймні, тут публічно. Добре, дякую вам, і ми продовжимо у наступній рекламній паузі, а зараз повертаємося до ефіру.